Друге відео. Рідкісна. То епічна, рідкісна в чемпіонаті і немає. Знову міняти прийдеться. А звичайно мені не дають на обмін. Звичайно. 250. Та хоча б так потрібно зробити. Іншого виходу немає, хоча б не змінюється ціна. Знову надавали. Скільки тут виловів можна зробити? Ще використати 6. 6, здається, залишилося. Епічно хоча б до 5-го потрібно дотягти. Міняти прийдеться. Не знаю, далі буде видно. Далі гра покаже, як потрібно себе вести. Що у нас тут ще реально закрити? Звичайна, епічна, міфічна. Всі посилювачі не використовував би. Це щоб не марнувати ваш час, змушений використовувати всі посилювачі. Хоча як для чемпіоната, то можна використовувати всі посилювачі. В чемпіонат то зараховується. Рекорд. Підло, власники гри, підло, дуже підло. Дати приманки, які зникають. Бажаю вам, нехай ви також отак живете і зникли. Рідкісної в чемпіонаті немає. Міфічна. 11 зірок. Вже на третю приманку 11 зірок залетить. Але скільки чекати? Доведеться його. На перший рівень 11 зірок 68к спеціально не шукав, вона вже сама по собі попала. А так тягав всі підряд і якось залетів той рекорд. Здається, без суперзаряда. А дивіться на цих приманках. Хоча ті приманки, скоріше за все, спеціальні зникали по причині вони обмежені в кількості, тому вони і зникали. А я здивувався. 12 зірок. Так само тобі ед. Стосовно як що можна ловити. Ось тобі показник, як можна ловити. Третій рівень приманки. Вудка нерідна. Але є ліцензія на міфічну. Тому такі показники. Так, що у нас тут? Міфічна закрита.
11 зірок. А де у нас там завдання? Дуже багато. 100 немає. Також 100. Дуже багато. Звичайно залишилося. Рідкісно. Але додають дуже багато, мало вже. 10к. 26,75. Нереально. Добрий виклик, хоча б один потрібно тільки взяти. В битвах, що там в битвах? Також, дивіться, дають, але 3 рази всього можна. А то вилов, або сама приманка. Або воно без різниці, скоріше за все. Додають приманку. І та приманка є як вилов. Цей раз не буду нічого, тому що там попався цікавий гравець з абсолютно всіма золотими медальками. Його буде нереально обігнати. Він на 2-му місці, якщо не помиляюсь, вже на 3-му або на 4-му. Хтось з них з 2 цікавий гравець з першими золотими медальками. Хоча можна було. В битвах в нас будуть одні епічні попадатись. Це воно так завжди буде. Перша приманка ця, а друга та. Ну ось також тобі показники. Що при чому можна витягти. 4-й рівень приманки. Але ж у мене і дерево вже топове, можна сказати. 3-й день гри і така прокачка дерева. Це вже щось нереальне. Впевнений, в топових гравців ще більше прокачане дерево, але цих гравців не беру до уваги, бо вони топи. У мене таке вперше. Старт локації, більш-менш вже така прокачка. Вудки. Як показує практика, можна закрити битви. Битви закриваються. Суперники вже з вудками. Мої вітання. Наші гравці вже з вудками. Не буду поки що ловити. Це така справа. Незрозуміло ловити. Шкода, перша приманка ця випала.
Якщо в першій битві на раунді ця приманка, а в другому буде ця або інша. Робимо ставки. Гадаю, буде інша. Ні, те ж саме. Тоді пощастило. Битви відносно можна закрити, дивлюся. Потрібно тільки обирати суперників. Попадаються сильні, пропускати цю битву. Це також відповідь стосовно того, як економити в цій грі. Що воно таке? Попадаються сильні вам суперники, то краще пропустіть їх. Для чого витрачати ресурси, якщо бачите, там топи вам попалися. Саме верхній, саме лівий також якийсь топ попався. Що це за... Напишете, у вас також було тормозіння, як і в мене? Вчора, наскільки зрозумів, гра тормозила у всіх. Або позавчора, в п'ятницю. В п'ятницю, мабуть. То не моя провина була, а сьогодні як. Чомусь мені здається, що це також не моя провина, а це з боку гри. А цей раз швидко. Ну, знову золоті медальки. Це на першому золотими. Так, цей гравець завжди в рейтинг 100 потрапляє на перші місця. Фала 300 там. Та й на першому місці не слабкий такий гравець, дивлюсь. Не знаю його, перший раз бачу. Можливо, це якийсь гравець не з нашого сили. Ні, з нашої сили гравець. Але якісь нереальні показники. Мої вітання нашим кланам. Мої вітання нашим гравцям. Вже хтось з надрекордами. Ємес, Емес якийсь. Ну, як хто кого тут взує. На що це ти, Емес, відстаєш? По приставці підозрюю з наших кланів.
Ні, не з наших. Мої вітання. Мої вітання. Так, битви закриті. Одна халепа є. Рідкісна. Також легке, але мало дуже додають. Вчора нам прикольно так з чемпіонатами зробили. Не з чемпіонатами, а з викликами. Можна було трохи нафармити посилювачу. Гадаю, краще відкрию цю нагороду. Простіше закрити 2 поєдинки, ніж елітних наловити. — 45. Я вже і опасаюся навіть ту приманку чіпати. А давайте зайдемо в турнір. Що буде в турнірі? Невже буде там спеціально в турнірі? Ні. Добре, не спеціально, але від того не простіше. 70. Хотів сказати ого, а мені попалося. Також непогано. Але відчуваю, в турнірі мені нема що робити. З моїми рівними приманками. Якщо перший суперник вже попався такий, далі там взагалі жахіття буде. Хоча один плюс, турнір не дуже великий. Це великий плюс. Скоро в мене вже буде 7-й рівень звичайний. Дуже тяжко якось дається ця спеціальна. Дуже тяжко. Це з примарою і перемагати не дуже так доцільно, так як вилови зникають. Це можна так зробити, дати гравцям ці вилови втратити, коли вже ні в кого не буде цих виловів, і тоді вже закрити ці поєдинки. А де ці поєдинки героїв? Гадаю, вони десь тут повинні бути, але чому нас в битві відсилає постійно? Навіть не знаю, що й виконувати. Ще й в поєдинку потрібно її спіймати.
Ловити бажання її немає. Але й зараз програвати не дуже хочеться, тому що трофеї зливати прийдеться. Якраз звичайно мені потрібно наловити. Там десь по завданню. Як прикольно, і вудка рідна, і ліцензія є, і дерево трохи прокачане. Потрібно, мабуть, 5-ту наживку поставити. Можливо, якийсь рекорд залетить. Ні, рекордів немає. Від слова зовсім. То жесть. Зникає приманка. А на кой нам дають ті монети? Тут монет немає. Не, монети тут, так у нас тут золоті тільки монети. А, і ці монети є. Срібні. Це, мабуть, сама краща нагорода. Загадкові приманки. 420. Це що таке за суперзаряд? Вперше, чому він такий? 420. Цікавий такий суперзаряд. Це за одні монети потрібно інші монети купувати. Так, обміняти. Одне міняєш на інше, а потім вже отримуєш. Такого лохотрону ще також не було. Що це у нас тут виконалося? Звичайно. Все ніяк не дотягну. Як в тебе нова локація? Не дуже? У мене також не дуже. Можна зробити акцент на міфічні приманки. Обміняти за перлини в магазині епічно. І там закрити завдання. Але ж також наскільки це доцільно. По завданню додає багато. Але саме більше додає за саму цю спеціальну. А ті рекорди зробити нереально. Якщо в мене зараз там 41к рекорд, а там рекорди стоять 70к плюс. Це просто космос. Це абсолютний космос.
Бачу один вихід. Це трохи перечекати, нехай всі виснажаться, закінчаться у всіх ці вилови. Виклик тоді можна буде закрити, коли у гравців, у суперників виловів не буде. І тоді вже так, гадаю, перечекаю. Вже там хтось 64К ловить. На що ж ви звикли постійно будуть вам вудку давати? Нам і так відносно вудки дають на цю спеціальну дуже часто. Дуже часто. З вудкою. І знову то ємес мені попався. Як і попадався, так і в чемпіонаті попався ємес. Ну, звісно, купувати вудку не буду. Так, за 700 гривень то міфічно. — 80К. — 80К міфічно. Це як мінімум потрібно прокачувати 4-й рівень. Але 4-й рівень не дасть таких результатів. Це потрібно мати 5-й рівень. 5-й рівень, щоб отримати, дає всього по 4. Епічну ще нормально якось дає, більш-менш. Хоча і так багато витрачається. Епічна нехай буде 5-й рівень. Це вже щось. А міф дуже дорого обходиться. Епічна закрита. Міфічна. Це за логікою в сутичці буде попадатися міфічна. Або одна, або інша. Також сутичку не пройти без хоча б 5-го рівня. Але поки що не буду витрачати. Якщо не можна буде турнір закрити на 3-му рівні, тоді вже прийдеться купувати. А воно також, ти або витратиш перлини на життя, на купування, або відразу докупити за перлини міфічно і вже закрити завдання на 11 зірок. 75К ще можна якось закрити, а далі з моїм зараз закрию вже ці завдання, які можна закрити. Ще в поєдинках хто зна скільки потрібно наловити. У мене такої кількості в наявності немає, які тільки потрібно в поєдинках. Ще й це взагалі не знаю, де знаходиться. Звісно, воно, гадаю, знаходиться в квесті там далі. Прохід цей потрібно відкрити, і там десь повинні з'явитися поєдинки.
Ще також може бути така. Вони можуть бути тут в порталі. Так, вони тут і є. Це вони як за перлини зробили. Лихий капітан. І вони нам тут всунули також цю примару. Ні, проти лихого капітана вже таке не пройде. Вже такий варіант не пройде. Але ж витратив на це ще прохід. Це тут просто отримуються нагороди. Так і не впала. Впала ось приманка. Нарешті в мене є. А ось і з'явилися ці валюти. Тріснута перлина. Це щоб гравці не нудьгували, вигадали таке. І на це потрібно ключі ще витрачати. Дуже довге відео вийшло. Добре, завершую.